вночі у дім, квартиру, хату. Прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому та мої болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішалась в різних цифрах, датах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна. І в час, коли годинник цокне в тиші, поки і повінця буде щастя сміх. Не говори тостів хвалебнопишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них, за їхніх матерів, чи як утя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога, щоб він ворога спинив, щоб він гради замовчати змусив, і вороги, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса. Вашим домі нині, хай добробут прибував вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі, хай зросив вам із води і ясний зір, хай остаяв щонеділі повний двір, хай надії мила змає долина, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.